Всім привіт, друзі! Зараз вам покажу інструкцію від радіометра Прип'ять. Легендарний такий радіометр, всі його люблять. Ну, для колекції в основному купують. Ось це стандартні такі мають вигляд. От поляроновські, київські. І ось такі є ще одна з пробних моделей. Він взагалі показує в мілі рентгена годину. От. Я від нього кришку. Камка всередині, як бачите. Зараз покажу від нього. В цьому відео покажу вам інструкції. Дві повних кожну сторінку. От. Тут ця табличка. З алюмінію, з ланцюга. Так, радіометр Прип'ять, індикатор радіоактивних випромінень. Бета і гамма. От позначено. Ось такий. Давайте прийдемо, покажу вам інструкції. Попалась мені рідкісна інструкція. От хочу вам її показати. Ну і плюс дуже часто, частіше всього, люди, коли купують ці прилади, у них інструкції немає в комплекті. Вони шукають потім в інтернеті, фотографій нормальних немає, не можуть знайти. Тому це стандартна більш-менш інструкція, але це рідкісна. Вона велика, ось така розміром, як половина листка А4. Ну і давайте почнемо. Кожну з них зараз покажу вам всі сторінки. Перемкнусь на основну камеру. Трошки збільшимо, щоб була різкість хороша. Спалах. Вимкнула. Починаємо. От, ви можете ставити на паузу і прочитати кожну сторінку. Тут детально є і як користуватися інструкцією, і всі характеристики, формули, все детально. Я вам кожну сторінку покажу. Схеми пізніше її покажу вам. Вот.
інша сторона. І схема залишилася. Так, прошу. Фіксую вам 4 кавса. От раз. Два. Нижня частина вся поміщається в кадр. Постараюсь все вам захватити. От все помістилось. Перший квадрат. Макроз'ємці. Другий квадрат. Третій. І четвертий. Так, ну все показав. Ще ось так. Так, ну і тепер другу ось цю книжечку. Кожну сторінку. От, максимально фіксовку. Екстра зникли. Так надрукували, нічого не зроблю. Але прочитати можна. От на основну камеру перемкнув, тут краще видно якість. Ну, продовжуємо. Дванадцята. Тут вже дуже детальна інструкція, опис. Все так розписано.
Стоєнні вкладиші такі. Знаєте, яка тут, можливо, вона відрізняється, буває часто. Бо зараз давай я її покажу. От вона. Ося. І по квадратах покажу. 1, 2 Так, і схему на дві частини я поділю саму. Ось так от перша частина. Ось так чітко все видно. От зараз можете скріншот собі зробити. І друга частина. От, прошу, зараз можете робити скріншот. Так, ну все, показав. І до нового зустрічі.